Друзі, усі мої вітання. Це програма «Аргументи». Традиційно у цей час працюємо у прямому ефірі. І сьогодні до нас завітав відомий у Тернополі і знаний багатьом гість. Це Тарас Цикленяк, тернопільський краєзнавець. Тарас, мої вітання. Вітаю. Сьогодні Тарас, точніше вчора, презентував книгу, яка має назву «Поштівки давнього Тернополя». От зараз примірник цієї книги в мене в руках. Ми теж детально розберемо, що це таке, що там зображено і як працювали над книгою. Прошу вас також долучатися до розмови. Нагадаю, що номер телефону зараз бачите на екранах. Якщо є також запитання, будь ласка, пишіть на Facebook-сторінці Т1 Новини. Отож, пане Тарасе, розкажіть детальніше про цю книгу. Знаю, що давно вже планувалося якесь таке видання, і цього року ювілей міста 480 років вдалося це зробити. Кілька слів, чому, власне, і про що ця книга? Мені дуже хотілося, щоб серед цієї всієї серії, яка перед вами, була книга, яка може слугувати подарунком тим, хто, можливо, не знайомий з Тернополем зовсім, або ніколи не бував тут. І сформувалася така ідея створити книжку, яка, по великому рахунку, є таким каталогом, збірником довоєнних поштівок. Це така віртуальна екскурсія. Під кожною із поштівок є підпис коротенький. Я свідомо старався не перевантажувати людей лишньою інформацією. Тобто це якась така коротенька назва, якесь датування, для того, щоб розуміти, що ці будинки давні, їм по 100-150 більше років. Ось. Але для того, щоб надати цьому все-таки якоїсь трошки казковості, підкреслити те, що Тернопіль був зруйнований, його немає в такому вигляді, як це було за Польщі, за Австрії. Ми на обкладинці дали такий малюночок, де височить парафіяльний костел. Ось. І це є доповнення такого задуму, бо ми створили спільно з Володимиром Крісою, Дмитром Олярчуком, родиною Дігаїв, мастівців. Тут теж зображений старовинний Тернопіль, це дійсно весілка, це не просто якийсь малюнок, придуманий авторами. Так? Тому це, скажімо так, зображення на обкладинці, воно є таким черговим доповненням до тих макетів, які ми створили. Я так розумію, що вдалося. Тут зібрали 150 так, цих листів, поштівок, які як збиралися? От, це шукали в колекціонерів, можливо, в інтернеті чи яким чином? Є такий колекціонер, мій добрий знайомий, він зараз мешкає в Празі, його звуть Віктор Кияшко, ось хай йому там гикається. Він, скажімо так, підтримав цю ідею Андрія Маслівця про те, щоб зробити таке видання, і ми просто до нього звернулися, що Віктор, нам потрібні поштівки. І він з радістю всю ту свою матеріальну колекцію, яку він мав, надіслав нам скани, чи там засканував. І, власне, на основі цих його матеріалів, десь там було 200 чи 300 тих поштівок, я це все впорядкував. І за допомогою Володимира Мороза, редакторів, тих, хто верстав, створили, власне, таке видання. Тобто ми це все зібрали докупи, але зробили його в вигляді маршрутів. Давайте теж покажемо, власне, як виглядає ця книжка зсередини, покажемо, які листівки тут зображені. Ось так бачимо. Так, це, так розумію, теж листівка Старого Тернополя, так, яка це вулиця. 1910-14 рік, це якби ми над Цумом піднялися на вежу парафіяльного костелу. Те, що зліва, це видно вулицю Руську. Ось там, де дерева трішки лівіше, зараз зелена, або, як тоді казали, середня церква. А те, що ви бачите з правої сторони, це з того самого ракурсу знято в сторону вулиці Волової. І там в сторону Галягури, туди до Кутковець, видно баню і шатрові вежі домініканського костелу катедри. А на передньому плані в'язниця. Тут ще теж хочу зауважити початок. Розповідають взагалі, як з'явилися ці листівки. Так? Володимир це Мороз, власне, написав. Подяка Володимиру. І є теж така дуже цікава інформація. Зараз я спробую показати, якщо мені це вдасться. Дуже хотілося дати салонні фото обличчя людей, тернополян в тому числі, і трішки згадати про салони, візуалізувати інформацію про тих, хто створював світлини міста, які поміщені в каталозі. Тобто це перші, скажімо так, фотографи, ну не так. Перші, а ті люди, які фотографували в Тернополі і знімалися фотографії. Можна казати навіть перші, тому що кінець 19 століття – це початок тернопільської фотографії і салони Аделя, якщо правильно наголос кажу, Брунона Калішевського, Русалки і інших, Ляуба. Це, власне, ті люди і ті комерційні установи, завдяки яким ми бачимо ці типажі і бачимо види старих каменничок, більшість яких тепер не існує. І початок книжки теж дуже цікаво, бо це якби своєрідний екскурс. Ми починаємо із повітря. Так, приземляємося в наше місто. От де взялася, власне, ця світлина, теж цікаво. Це теж якби була поштівка, чи це з якоїсь карти, картографії? Це, я так розумію, фото, зйомка аеро, часів Першої світової війни, 1917 рік, горить Тернопіль.
Вона, я так розумію, зберігалася, напевно, в фондах, як плівка, десь австрійських чи німецьких. І потім десь продавалася на одному із аукціонів, Віктор її купив. Ось, і так вона потрапила в цю книгу. Він її просканував теж, і нам її давайте додав. Покажемо ще такі листівки. Тут навіть написано, от є комбіновані з гарним почерком. Так, так є почерк людей, які дійсно писали їх своїм рідним знайомим. Я так розумію, що з Тернополя їх відправляли в Європу, так в Штати та. І вітали географія людей грандіозна, зі святами. Грандіозна географія. Так, безперечно, що я думаю, що це було святкове. Чому? Тому що, напевно, в ті часи вона не мало коштувала така поштівка. І, звісно, що це не була якась буденна річ, а до якогось свята, до якогось праздника, чи там дня уродин, бо днів народжень не було перед війною. А, власне, от що, от, чи розшифровували написи на цих листівках? Там, так розумію, польська мова переважно, можливо, теж інші були мови, бо Тернопіль колись був багато таким національним містом. А, про що писали люди у своїх листівках? Я особисто не розшифровував, але те, що Віктор Кияшко читав, то там навіть дуже такі цікаві попадаються речі. Здебільшого, це, звісно, що вітання. Цьоці, дідусеві, бабусі, там комусь, скажімо так, якісь такі дуже теплі і приємні слова. І що мені, я не згадаю буквально, на жаль, жодного із них процитувати. Але пам'ятаю, що це було художньо дуже гарно, тепло написано і якось так аж заживе ловило. Там і російською були написи, бо кордон недалеко в ті часи. Безперечно, що німецькою, польською. Але знову ж таки, якби Віктор Кияшко нам поміг, то він би нагадав, що географія тих поштівок, де він їх купував, здається, навіть в Аргентині десь були. Тобто вона просто, ну, вражає. Як по світу. А от мені цікаво, напевно, це більше питання до Віктора, але ви з ним спілкувалися, як взагалі збиралися ці всі листівки, якщо навіть от кажуть, що якась там була в Аргентині, можливо, в інших Штатах, в Європі, це якось виставляється на якісь сайти, стоки, чи просто є якісь от спільноти колекціонерів, які кажуть, у мене є така листівка, чи хтось хоче її придбати. І там, от, власне, Тернопіль, і ти бачиш, що це от те, що ти колекціонуєш і збираєш. Чи як це відбувається? Для того, аби знайти в мережі інтернет старі поштівки на закордонних сайтах, потрібно знати просто написання одного слова польською або німецькою Тарнопол. Якщо ви вводите це слово, ви одразу потрапляєте на якісь матеріали, в тому числі зображення. Найбільше цих фізичних листівок паперових можна віднайти на польському, німецькому і англійському eBay. Це лоти, які продаються. Відповідно, лот зростає вартість, зважаючи на кількість ставок. І всі ті, хто цінує ці зображення, зокрема Віктор, вони, скажімо так, приймають участь в цих торгах і поповнюють свою колекцію фізичними цими листівками. А потім вони з'являються в таких книгах. Тут також ще й дуже гарна підбірка людей, книга, які проживали в Тернополі, так? І де, власне, цю інформацію зібрали, оскільки це, напевно, в якихось архівах? Вона доступна, насправді, і фізично, якщо я не помиляюся, в Тернопільському обласному державному архіві, але я там не працював. Ця буквально адресова книга запозичена із одного із польських сайтів, тому що поляки молодці, вони дуже багато цифрової інформації розміщують в інтернеті в вільному доступі. І там була така об'єднана адресова книга за 1935-36 рік сучасної Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської області. І я дуже хотів, щоб ми це в частині Тернополя подали. Чому? Тому що це телефонна книга, це перелік всіх мешканців, перелік вулиць, майданів, молитовних домів, і ще така загальна інформація про місто воєводство. Це така своєрідна книга пам'яті. Якщо ваш дідусь або бабця мешкали тут в Запольщі, то ви там точно знайдете ім'я, прізвище, фах, назва вулиці і номер будинку, і кадастровий номер будинку. Тобто вся інформація фактично про людей, які жили у той час в Тернополі. Тернопіль на той час – це 37 близько тисяч людей, станом на 39-й рік, тому не так їх було багато, і вони всі в книжку помістилися. Також це не тільки книжка про історію Тернополя, це ще книжка про пам'ять, так? Про пам'ять тернополянки, корінної тернополянки пані Ірини Максимів, так? Яка багато хто її знає, можливо, прізвище ім'я не згадають, але всі пам'ятають і бачили відео, як пані Ірина згадує, яким був колись Тернопіль, зокрема костел і взагалі якісь старовинні будівлі у місті. От розкажіть детальніше, що, тобто, ну, як пані Ірина поєднується власне з цією книжкою? Андрій Маслівець запропонував цю книгу присвятити пам'яті бабці Ірини, тому що цього року її не стало. І ми в кінці подали її фото, і фактично за тиждень-два-три та, власник, можемо вона показати, своєю рукою в кінці підписала. Книжки є дійсно там така трошки смішна пані Ірини, і її, світлина. Так розумію, це її напис, це вона так, написала. Рукою. Її боліла рука, такий трошки неакуратний напис, але це 23 травня цього року підписано, хоча це було 26 число.
Я цей напис просив її написати, тому що завершую книгу її спогадів і хотів цей помістити саме цей підпис в тій книзі. Але оскільки хлопці, які допомогли це надрукувати, сказали, давайте ми бабці присвятимо, я вирішив, що в кінці ми дамо їй фотографію і цей підпис. Унікальна жінка з світлою пам'яттю, дуже добра, дуже життєрадісна до останнього, яка надзвичайно багато пам'ятала побутових таких ніби дрібничок. Так, маємо відео. Давайте подивимося одного разу, коли Тарас прийшов до пані Ірини і теж спитався її про цікаві питання тернополян, які турбують взагалі і містян, і багатьох істориків. Що пані Ірина розповіла? Давайте подивимося. Пані Ірино, уточніть, будь ласка, ще раз. Готель «Тернопіль» сучасний, його праве крило, якщо дивитися на вхід, це є фундамент, як ви кажете, арбайзамту, так, нового і замку. Дальше, і далі фундамент. Тобто, абсолютно, що зараз стоїть, то стоїть на фундаменту арбайзамту. Тобто арбайзамт був не тільки на правому. Там нічого, та там же ж півниці які, то ви собі не уявляєте, що там робиться. Та там такі півниці, що ви б там заблудилися, якби зайшли. Ого. Ну а як же, там до нині все то є. Тобто поверх два чи просто так, воно лабіринт? Так, дитинку, там немає, там, хто там має той готель і ресторан, то там є простір, там є де що тримати. Там нічого не псується, там не треба холодильник. Не повністю той фундамент. Ви знаєте, який там фундамент? Та звідки? Ага, отакі от. Ого. Так, такий буде фундамент. І знесли новий замок, мабуть, в зв'язку з тим, що там були німецькі установи. Так. І комусь воно не вгодило. Та там, ви казали, що там був штаб фронту. Там був генеральний, як вже прийшли німці, то там був генеральний штаб армії фронту. Фронту. Фронту, так. Німецький, ну, так, німецький. Німецький. Ми все бачили, як пленник все плакали над ним. Яке то нещастя, бо які вони були нещасні, ті солдати, обдерти. Тобто після війни там на території арбайзамту їх утримували? То вони, то ще за німців, ще німці були. Вони приводили пленних на допит чи на що, не знаю. Тобто, під час фронту. А наші вікна виходили на подвір'я, ми все бачили. Хоча нам сказали відразу, що ми заслонили вікна. Ми заслонили, але ми відхиляли її. А як ми чули, як Гітлер говорив, то що? Фантастика. Як нині пам'ятаю, то все. Це, власне, один із багатьох спогадів пані Ірини. Так, оскільки, чому я брав саме це відео, оскільки воно одне із найкоротших на сторінці. Насправді, відео досить таки велике, і пані Ірина емоційно розповідає про те, яким був Тернопіль, яким був костел, що було, коли прийшли німці. Так. І визбирувала за 39-й рік більшовиків. Так, власне, і ця вся інформація зберігається, вже історія, можна сказати, історія так. Людини, яка дійсно бачила це все на власні очі, не придумана і там не прописана в невідомих книжках, так? Зараз завдяки цій книжці, завдяки от багатьом людям біля будинку, чи точніше на будинку пані Ірини, планується такий меморіальний, це не комплекс, швидше, це меморіальна дошка така, так? Невеличка, скромна дошка така. От розкажіть детальніше про це вшанування. Я мав відношення до доволі великої кількості пам'ятників, я маю на увазі до ідеї, формування, можливо, десь поради, які створені в центральній частині міста. І я йшов якось в центр, люблю пішки ходити, і вирішив, а чому така постать, як пані Ірина, яка носить звання праведник народів світу, її родина, в тому числі вона під час війни врятувала 16 євреїв, якщо я не помилюся, була учасницею в розумінні, що бачила на власні очі бої за місто 44-го року, хоча населення місцеве було евакуйоване. Чому така постать, яка для багатьох є дуже особливою, нагадує їх бабцю тих людей, які це дивляться, чому вона не може бути увіковічена в якійсь невеличкій, малесенькій дошці? І я звернувся до родини пані Ірини і запропонував, що давайте ми рівночасно із 10-ю книгою, яку я вже дописую, «Дитинство Ірусі Саїк», створимо таку невеличку якусь меморіальну дошку і помістимо її на будинку.
Ось. І в нас зараз така витає ідея, і пропонуємо, щоб це, скажімо так, вшанувати, і десь там в кінці осені. Ми теж давайте життя. Два ескізи, давайте подивимося, як це от може виглядати. Це Дмитра Малярчука, художника, такий начерк. Зверху ви бачите напис «Ми думали, що так, як є, буде все». Це спогади про дитинство. Такий силует бабці, яка усміхається і щось розказує. І внизу напис «У цьому будинку мешкала праведник народів світу». Ірина Максимів з дому Саїк, далі, на жаль, не пам'ятаю, не бачу. Її теплі спогади завжди житимуть в наших серцях. Тобто це спроба нагадати про те, що було покоління дуже цікавих, теплих, приємних, добрих людей 30-х років, для яких Тернопіль по-справжньому був особливим. Чому я про це кажу? Тому що корінних тернополян, на мій великий жаль, в Тернополі залишилося дуже і дуже мало. Ось тому знову ж таки ця ініціатива, вона має різні варіації. Ми там працюємо над різними, скажімо так, варіантами. Дуже хочеться, щоб це було підтримано, і нам вдалося це реалізувати. І це було доповненням до тих всіх макетів і тих всіх речей, які нагадують про те, що Тернопіль має цікаву і давню історію. Ну, скажімо, що взагалі любе місто і наповнення міста – це люди. І, відповідно, саме люди роблять місто тим містом, про яких ми пам'ятаємо і про яке місто ми знаємо. Любе місто, куди приїхати, є свої люди і знані люди. Так, наприклад, якщо там на Львівщині – це Андрій Кузьменко з Скрябін, всі знають, з якоїсь, з Новояврівська, так, ця людина. А у нас бабця, пані Ірина. Так, і чим більше таких людей буде, я вважаю, тим краще буде от, дізнатися і пізнати місто і історію цього міста. Так. Пане Тарасе, також цікаво запитатися, ця книжка, я так розумію, там всього 300 примірників, і більша частина, якщо я не помиляюся, вже якби... За тиждень, за тиждень розібрали, я щиро зізнаюся, і так, ну, розчулений, приємно вражений, що зранку запаковуюся, беру пачку дві, розношу тим, хто не може її забрати самостійно, то мене просто з рук її знайомі виривають. Тобто я йду, в мене записано, що я маю 10 книг занести, і мене по дорозі розбирають частину, і мені знову бракує. Чи буде ця книжка онлайн-варіантів для тих, хто цікавіше подивитися от її так в такому форматі? Безперечно, ми планували її в кольорі. На жаль, це дорого при такому тиражі, тому такий вийшов чорно-білий варіант. Але ми з хлопцями попередньо домовилися, які цей проект допомогли фінансово втілити. Після того, як тираж розійдеться, в мене на сторінці, в Фейсбуці, вона буде доступна в вільному доступі для всіх тернополян, які розкидані по всьому білому світі. Тому що, повірте, географія тих скромних книжечок наших, вона, ну, мене також по сьогоднішній день вражає. Тобто, де наших людей немає? Від Італії, закінчуючи, я не знаю, десь там крайніми якимись північними точками. От всім це цікаво, а PDF – це ж секунда. Ви завантажили і вже щось згадуєте, щось дивитеся. Зараз теж, я так розумію, в планах книжка і про спогади пані Ірини Максимів. Остання. Це остання буде книжка. Власне, тут є презентовані попередні книжки, ми теж ще зараз про них поговоримо. А от ця книжка про пані Ірину і її історію. На якій стадії зараз вона? Чи вже готова, коли вийде? Вона на завершальній стадії. Ця книга у мене запозичила, так скажу коректно, 6 років життя і здоров'я. Дуже особлива історія, дуже багатьма очікувана, тому що дуже багато людей за ті 6 років, що я записував, до пані Ірини прив'язалися. І навіть якщо не особисто зустрічалися, то дивилися її спогади. Книгу вже фактично 100 примірників авансово люди забронювали. Я не знаю, як мені вдасться там втілити це в тиражі, бо це дорого. Ну, 200 примірників буде точно. Це описані впродовж 6 років відео. Це величезна кількість матеріалу, більша, ніж всі ці 9 книжок, які переді мною. Всі вони поділені вже на 10 глав. Якби я впродовж останніх 2 тижнів не займався тим, що ношу книги, я би її вже дописав. Тобто я фактично її вже дописую. Вона сформована в вигляді хроніки. Розпочинається від дитинства, від 31 травня 1932 року, коли маленька Іруся Саїк з'явилася на світ. І завершується тим днем нещодавно, коли її серце зупинилося. Uh-huh. Ось, мені доля мене з нею звела, я за це дуже вдячний. Як, дійсно, ви познайомилися? Я думаю, що багато всі бачили це відео так, на Ютубі. А як це знайомство відбулося? В 2012 році я випадково натрапив на Ютубі на запис Володимира Мороза, історика, і її спогади. Вони мене настільки вразили, що просто не випадали з голови. Потім був ініціатором Андрій Кулян такого проєкту, документального фільму «Тернопіль. Місто, якого немає». Він також в мережі інтернет доступний. Це спогади 4 тернополян, сформовані в фільм. Вони просто згадують про те, яким було місто колись.
І в пошуку учасників цього проєкту, а там була нині вже покійна Любомира Буйсун, Станіслава Домбровська, Олег Швидкий і, власне, Ірина Максимів. І я вже так тоді втомився від записування різних людей спогадів, що просто дав Андрію кілька телефонів людей, яких я знав. І Володимир Мороз дав мені телефон Ірини Максимів, з якою я не був знайомий. Він до неї додзвонився, і взимку, здається, це був січень 2014 року, ми прийшли до неї в гості. Ми записували десь 2 години, я наслухався це все, я зрозумів, що це шедеврально. Те, як вона вміла розказувати, те, якою вона була людиною. І потім я напросився до неї в гості, і ми 6 років товаришували. Які історії от найбільше вам закарбувалися в пам'яті, пов'язані з пані Іриною, і що вона розповідала про давній Тернопіль? Найбільш вражаюча історія – це доля її татка, який на початку 20-го століття об'їздив всю Європу, працював 17 років в шахті. Онуфрій Саїк був депортований до Тернополя через те, що на початку 20-го століття в Франції цікавився комунізмом, який зовсім не нагадував те, що було в Росії, тогочасній Російській імперії. І, власне, через це був депортований додому примусово. Її татко був довголітнім адміністратором готелю «Подільський», це те, що зараз готель «Україна» колишній. Опікувався тою ресторацією, яка зараз також діє на першому поверсі. І, власне, десь всередини 20-х років розпочинається оця епопея, пов'язана з його перебуванням і родини в Тернополі. Оце найбільше мене вразило. Чого? Тому що Онуфрій Саїк, він потім в 43-му, якщо не помилюся, році, взяв на переховування до себе оцих 16 людей, і всі вони вижили. І навколо цієї історії його появи в Тернополі всередині 20-х, і оцієї історії, пов'язаної з 44-м роком, пані Ірина згадувала надзвичайно багато цікавих побутових речей. Починаючи від скрипаля Старика, закінчуючи якимись там яблучками в шляфрочку, цікавими фразами про те, що бабця казала «пальці старші, чим видельці», видельця, і такими всякими цікавинками, і пуцерами, і фотосалонами, і якимись діточими забавами, і захоронками, як жили, що їли, якимись флячками, якимись шкварками, смаколиками, пляжовиськами, якоюсь містикою. Тобто це така грандіозна, велика така казочка, якщо так дуже грубо казати, яка практично нікого не залишає байдужим. Чому? Тому що я в цій книзі залишаю на 99% мову оригіналу. З всіма патефонами, кінами, і шпацером, і всіма іншими словами. І, знову ж таки, я бачу по відгуках, що люди дуже очікують цю книгу. Я думаю, їм не стільки навіть потрібно все те, що я зробив, а те, що буде 10-ю. Але, знову ж таки, я би не зробив 10-ю, якби просто... Без цих. А от трішки детальніше про ці книжки також. Що тут описується, якщо так коротко? Я ніколи не мав справу з видавничою справою, взагалі з книгами і з їхнім створенням. І свого часу на одній з екскурсій 2 освітян, якщо я не помиляюся, професори, один з Львова, здається, з Києва, наслухавшись моїх байок, до мене після екскурсії підійшли і сказали: «Тарас, ти мусиш це писати і видавати». Ось. І я вагався, казав, що я не вмію цього робити. Вони казали: «Неважливо, ти мусиш це робити». І десь, напевно, ці слова потім спонукали мене до того, що я пішов в бібліотеку універсальну на Шевченка 15, опрацював «Вільне життя» з 45 по 70 рік, дав вибірку і доповнив її спогадами про повоєнний Тернопіль Олександра Столярова. На обкладинці така агітка 50-х років, і хлопчик на тому місці, де зараз в парку Шевченка розташована дитяча площадка. Потім була книга про людей і людисок. Це збірка статей про тернополян від 16 по 20 століття. Це співпраця з Марічкою Юрчик, Володимиром Морозом, Миколою Дмитрухом, Сергієм Музикою. Тобто це про людей, про тернополян. Потім був передрук, репринт першої в історії Тернополя праці, такої розвідки про її історію отця Петра Білинського, 1894-го, здається, року, доповнена також публікаціями моїх знайомих. Потім була праця Володимира Кріса «Дуже старий замок». Це розповідь про середньовічний Тернопіль. Потім була така спроба нарешті зайнятися спогадами. Мені вдалося один раз в житті так плідно спілкуватися з пані Любомирою Буйсун, знаною краєзнавицею. І я пане вперше... Тарасе, на жаль, мушу вас перебивати, оскільки час спогади. Підійшов до так, завершення. Так. Друзі, нагадую, що сьогодні в студії аргументів був Тарас Циклиняк, тернопільський краєзнавець. Можна сказати, що вже історик, так? Ні. Тернопільський краєзнавець. Дякую за розмову. Дякую всім глядачам, хто був з нами в цей час.